Скоростю та приємністю провести канікули дітям допомагають на Тернопільщині. Окрім оздоровлення у таборах відпочинку в області, хлопці та дівчата мають можливість насолодитися морським прибоєм із-за кордоном. Хто де відпочиває? У розмові з виконувачем обов'язків керівника апарату облдержадміністрації Віктором Шумадою. Вітаю вас. Доброго дня. Телефон для запитань, напевно, для пропозицій, для довідок 25-25-97 – це прямий ефір. Я знаю, що ви до нас буквально зі свіжими новинами. Щойно, кілька годин тому, відправили чергових дітей, чергову, напевно, групу дітей, які поїхали на оздоровлення за кордон. Скільки дітей відправили, що це за діти, куди вони поїхали? Поділіться. Сьогодні ми відправили 43 дитини для відпочинку на 12 днів в Хорватію. Цей відпочинок буде в санаторії, який знаходиться на одному з островів. Дуже гарні умови. От ми перед цим, звичайно, коли відправляємо дітей, дивимося, які там умови. Прекрасний санаторій, по 4 ліжка в кімнаті з чудовими ремонтами, прекрасні умови. Відпочивати в нас їдуть діти, батьки чи їх, задіяні в антитерористичній операції. Зокрема, конкретно в цій поїздці було двоє дітей з сім'ї загиблого бійця, було троє дітей з сім'ї поранених бійців. Решта – це діти військовослужбовців, а також діти працівників органів внутрішніх справ, Служби безпеки, ті, які проходять зараз ротацію, службу в зоні антитерористичної операції. Кожна дитина, скажімо, яка їде, по кожній дитині в нас є документи, що дійсно її батько задіяний в антитерористичній операції. Тобто це виключно діти військовослужбовців. А скажіть, з ними поїхав керівник групи? Чи вони самі поїхали? Чи їх хтось супроводжує? Їде керівник групи, поїхав. Є обов'язкові вимоги, які нам поставила сторона, яка запрошує. А запрошення таке нам надала хорватська діаспора наша і різні громадські організації. Тобто вони цей відпочинок організовують і фінансують повністю в Хорватії. Ми несемо витрати по цьому, щоб дітей відправити, відкрити візи, відправити туди і повернути назад. Хочу зазначити, що окрім відпочинку буде екскурсія в столиці Хорватії. Також буде, от сьогодні діти виїхали в 6 ранку, вони будуть в Закарпатті, в Ужгороді отримувати візи свої. І одразу запланована екскурсія ще 3 години по Ужгороді. Тобто дуже цікава, насичена програма буде в дітей. Ну, дуже гарний відпочинок, скажімо. Ну, якраз зараз можемо торкнутися питання фінансування. От ви це вже сказали, так, що ця поїздка фінансується стороною з Хорватії, так, діаспорою. Але вже були інші поїздки, це за кордоном, так? І, напевно, ще плануєте. Так, за якою програмою ці поїздки фінансуються? Хто допомагає? Тому що це затратно. Звичайно, це надзвичайно великі витрати. Взагалі, як народилась ця ідея? Голова обласної адміністрації Степан Барна при кожній зустрічі з іноземцями, з консулами, з послами висловлював прохання, щоб наших дітей прийняли на відпочинок за кордон. Щоб діти десь познайомились з ровесниками, поспілкувались, був певний культурний обмін. Ми запрошували, запрошували, і в один момент всі почали присилати ці запрошення. От, і відповідно, в нас сьогодні повертається з Сербії, повертаються дітки, 15 дітей, де вони були в мовному таборі, вони разом з сербами, спільно разом відпочивали. Діти надзвичайно задоволені, надзвичайно цікава програма була. Обов'язково, коли їдуть наші дітки, вони беруть з собою вишиванки. Старші групи готують програму, тобто ми не тільки їдемо відпочивати, а відбувається презентація України. Обов'язковий елемент – коровай. Сьогодні дуже гарний коровай ми повезли, повезли подарунки для наших тих, хто нас запросив, діаспорян. Так, тобто ми завжди їдемо не з порожніми руками, і це певна презентація України. Дуже задоволені діти. Хочу сказати, що були до цього поїздки в Угорщину. Вчора, буквально в кінці робочого дня, прийшла знову запрошення від сербів для 20 дітей. Тобто такі запрошення проходять постійно. От в нас 23 числа буде відправка в Литву дітей на відпочинок, 20 діток. Буде Зелена Гура, Польща, на початку вересня поїздка. От кажу, вчора прийшла Сербія. Тобто ми загалом плануємо по цих запрошеннях, які нам надали наші партнери за кордоні, в цьому році орієнтовно до 170 дітей бійців АТО відпочинуть за кордоном. Стосовно фінансування, всі повністю витрати по перебуванні дітей за кордоном бере на себе приймаюча сторона. Але зрозуміло, ми цих діток повинні туди завести. Ми повинні всі витрати, а витрат надзвичайно є багато,
навіть відвести, скажімо, дітей всіх, щоб відкрили їм візи, а ця дитина мусить бути фізично присутня. Ну, це шалені витрати йдуть. Ми таких коштів не маємо, тому нам допомагають благодійники, допомагають підприємства, установи, організації. От, за це ми всім вдячні, бо ну, просто таких коштів в бюджеті немає. І ми десь спільно, обласна адміністрація, обласна рада, ми намагаємось те, що можемо профінансувати, але дуже багато нам допомагають, тому що витрати великі. От, скажімо, ця поїздка, яка відбувається в Хорватію, в загальному, щоб відправити автобус, а автобус не повертається. Тобто перевізник, коли відправляє автобус, він там знаходиться майже два тижні. Це більше 100 тисяч гривень витрати. Там буде паромна переправа, там буде поїздка по Хорватії в столицю. Тобто дуже і дуже великі витрати. І, зрозуміло, без допомоги спонсорів ну, неможливо витягнути. Але наші діти мають чудову нагоду 12 днів провести на березі моря. Ну, прекрасні умови. Діти сьогодні зраділи, коли почули, що є free Wi-Fi, то це взагалі були щасливі. От, тобто умови дуже хороші і собівартість, звичайно, на одну дитину дуже і дуже дрібна. І це, напевне, ну, то найменше, що ми можемо сьогодні дати цим сім'ям, це можливість діткам відпочити за кордоном, подивитися, як живуть люди в Європі, поспілкуватись з ровесниками от, в такому плані. Знаєте, мала десь місяць тому можливість поспілкуватися з матір'ю, вже з вдовою загиблого бійця, який в АТО загинув. В неї двійко дітей, і вона боялася спочатку відпускати. Діти вже були за кордоном, вона боялася дуже відпускати дітей самих від себе, тому що, втративши чоловіка, вона боялася втратити дітей. Проте, коли повернулися вже діти, вона задоволена, вона щаслива. От чи багато зараз таких матерів? Чи змінюють вони свою думку? Звичайно, сім'ї переживають, турбуються, тим більше ну, ми бачимо по засобах масової інформації, там десь щось сталося, там десь розбився автобус і так далі. Це природньо, що батьки переживають, але діток завжди супроводжують, є супровід. Сьогодні в нас поїхало два педагогічних працівники, тобто які вміють спілкуватися з дітьми, які будуть слідкувати за порядком, щоб все було гаразд, і обов'язково їде в поїздку медик. Сьогодні поїхав медик в поїздку також в Хорватію. Це людина, яка провела з нашими будівельниками на передовій більше 3 місяців, поки будувались фортифікаційні споруди. І зрозуміло, ми таку людину також хочемо мотивувати. Окрім того, що він буде там слідкувати за дітками, щоб вони були здорові, щоб все було гаразд, він і відпочине. Тобто страх батьків є, але все організовано належним чином, за дітьми слідкують. Медик є, тобто турбуватись за стан, за здоров'я дітей, ну, немає жодних причин. І тим більше умови там, де приймають, це дуже хороші умови і орієнтовані на дітей. Тобто там не просто нас везуть кудись, там відпочивають їхні діти, тобто умови дуже хороші. Хочу сказати, що коли ми починали цю роботу по відправці дітей на відпочинок за кордон, в нас було 70 дітей в загальному списку таких. Станом на сьогодні вже є більше 320 дітей. Тобто зараз ми вже розуміємо, що запрошень на відпочинок є менше, ніж є кількість бажаючих дітей. От. І, напевне, тому дуже багато є різних спекуляцій, різних чуток на цю тему. Але хочу сказати, що формування переліку дітей, хто куди їде, абсолютно відбувається відкрито. В нас соціальні служби для молоді, по закону це їхні повноваження, їхній обов'язок вести супровід таких сімей. Якраз соціальні служби формують цей список дітей. Ми розіслали листи абсолютно всі наші військові частини, які знаходяться в області, всім силовикам, військкомати, розказали всім волонтерам, щоб вони спілкувалися з батьками, і батьки, відповідно, подавали нам ці дані. Що це за дані? Це всі дані дитини, плюс має бути наявний проїзний документ, паспорт для поїздки за кордон. Багато ще зараз дооформляють ці паспорта. Тобто є в нас така загальна база, і створена в обласній адміністрації робоча група, яку я очолюю. До робочої групи входять відомі волонтери. Абсолютно публічно на відкритих засіданнях ми беремо переліки, зачитуємо. Тобто всі знають, хто це, які це діти їдуть.
Перевага основна надається це сім'ям, чиї батьки загинули, це однозначно. Тобто, якщо навіть вже в нас попередньо сформований, наприклад, перелік дітей, які їдуть, от зараз буде найближча поїздка в Литву, але сім'я, де загинув військовослужбовець, встигає, виготовляє документи, то, зрозуміло, ми без черги таку сім'ю включаємо. Це пріоритетно. Наступна категорія – це родини, де є поранені, де поранені є бійці. Це також позачергово. І всі решта – це йдуть діти військовослужбовців, які проходять строкову службу або демобілізовані, просто в порядку черги, як їх подають. Угу. Така інформація акумулюється в районах, райони передають в область. І відповідно, ми маємо на сьогодні, кажу, з 70 чоловік вже список нараховує 320. У нас була одразу проблема, бо в основному проїзні документи мають діти з міста. Тобто перші поїздки – це була велика частка дітей, які проживають в місті Тернопіль. На сьогодні вже в цій поїздці в Хорватію вже співвідношення 50, ну, майже 50 на 50, але вже перевага – це діти з районів. От, так що поїздки в нас постійно відбуваються, і кажу, ми десь робимо акцент основний – це сім'ї, де є загинувші бійці, це сім'ї, де є поранені бійці, а решта – це вже просто в хронологічному порядку. Хоча є випадки, коли телефонують, просять, там, включіть, ну, ми такі речі не приймаємо, все йде об'єктивно, відкрито. Ну, а якщо от нас дивиться сім'я, де от так само є учасник АТО, можливо, на передовій, але вона ще не включена в список, вона може куди звернутися? Звертається і які документи, щоб вона підтвердила, це потрібні? Так. Така сім'я звертається в соціальні служби для молоді, подають довідку про те, що батько проходить службу або перебував на ротації в зоні антитерористичної операції, виготовляє паралельно сім'я документи проїзні для дитини. Угу. Відповідно, така дитина вже потрапляє до нас в загальний список, і ми вже працюємо з цим списком по порядку. Тобто, ну, яким чином, наприклад, визначають делегацію, яка їде. Просто йде продзвін по порядку, по батьках. Угу. І пропонують, є поїздка на 23 число туди-то, туди-то. Чи ви бажаєте, чи вам підходить? Дуже багато є випадків, що, ну, кожна сім'я має свої плани, або дитина десь відпочиває в Україні, або не получається поїхати. Тоді телефонують до наступної дитини. І таким чином поки повністю не наповниться вся делегація дітьми. Але, кажу знов-таки, якщо є сімей поранених, є сім'ї, де загинули бійці, то це пріоритетно. Тільки виготовили документи, ми одразу включаємо, щоб ці дітки поїхали. І на основі цього сформованого списку ми плануємо дітей відправляти протягом літа. Є вже в нас попередні домовленості десь на зимові канікули за кордон. І, відповідно, на наступний рік ми намагаємося так, щоб одна дитина, ну, скажімо, щоб не повторювали, що одна дитина двічі побувала. Тобто тут одна дитина просувається, просувається, одна дитина один раз в рік, ну, повинна побувати. Плануємо, по коштах надзвичайно мало є коштів, але на наступний рік ми будемо просити в обласної ради, щоб підтримали нашу пропозицію, підтримали таку програму для відпочинку дітей і були закладені більші кошти, бо, ну, дійсно наші західні партнери надзвичайно багато дають запрошень і це дуже добре для дітей. От є відгуки, зараз ми спілкуємось з батьками, чиї діти повертаються з Сербії, ну, діти надзвичайно задоволені. Діти в Сербії з попереднього візиту, це мали дві екскурсійні такі поїздки, тобто проводили екскурсії і табір прекрасний, де спілкувались зі своїми однолітками. Надзвичайно діти задоволені. І зрозуміло, що ми можемо на теренах області організувати відпочинок таким нашим дітям в таборах чи десь в Україні, але досвід спілкування і перебування за кордоном, на жаль, наші сьогодні заклади не можуть такого дати. Програють трохи, так? Так, звичайно, програють, тому важливо, щоб якомога більше діток відправити, щоб вони подивились на Європу. Ще в мене є запитання стосовно віз і паспортів. Ви вже сказали так, що чимало, напевно, більшість дітей не мали паспортів, не мали тих проїзних документів. Чи маєте сприяння чи у відкритті віз, і чи навіть швидкому виготовленні паспортів? Чи є сприяння, чи є розуміння? Звичайно. І за чиї це кошти відбуваються? Чи це за кошти батьків от вони виготовляють, чи як? Звичайно. Хочу подякувати міграційній службі. Абсолютно в нас є з керівником сприяння. Тих діток, кого ми подаємо документи, вони в пришвидшеному максимальному режимі виготовляють ці документи, тобто затримок жодних немає. Також наші нотаріуси безкоштовно оформляють
дозвіл одного, дозвіл батьків на виїзд за кордон, бо зрозуміло, коли їде дитина неповнолітня, двоє батьків дають дозвіл нотаріальний на виїзд дитини за кордон. Такі документи оформляються також безкоштовно. Єдине, на що витрачають кошти батьки, це оформлення документів для дітей, паспортів. Бо, ну, на жаль, на сьогодні ми не маємо такої жодної програми, щоб ми мали можливість це профінансувати. Ну і зрозуміло, батьки дають діткам в дорогу, ну, кошти на якісь свої витрати. Хоча от сьогодні хочу подякувати підприємцям, дітки їхали. 10 блоків води було завантажено, тобто на дорогу, і там є вода. Інший підприємець привіз свіжу випічку, два великих ящики випічки. Тобто підприємці, коли знають, що ми робимо таку справу, відправляємо діток, вони максимально, хто що може. Навіть був випадок попередній, нам один з виробників дав морозиво, але лікар заборонив це морозиво їсти діткам на дорогу, то батьки з'їли морозиво, ну також всі були задоволені. Тобто наші підприємці долучаються, досить долучаються, допомагають тут. Це приємно, що багато небайдужих людей, які допомагають, які сприяють. У мене ще таке останнє запитання. От літо завершується буквально там ще 2-3 тижні до 1 вересня, а з 1 вересня ви будете підтримувати таких дітей, ви будете підтримувати такі сім'ї? Чи будете опікуватися і надалі над ними? Звичайно. Ми поставили цю роботу на постійну основу. І навіть незважаючи на те, що завершується літо, в нас є запрошення поляків з 7 вересня також на відпочинок тижневий в Польщу. І я думаю, насправді, ну, це вже буде навчання, але я думаю, що, ну, нічого страшного, якщо дітки ще на тиждень поїдуть. Тому що, кажу, запрошення, ми насправді не знаємо, коли нас запросять. Ну, це такий добродійний акт, і запрошення може прийти в будь-яку пору. От, кажу, вчора буквально в кінці дня прийшов факс з Сербії, що запрошують ще 20 діток. І, зрозуміло, такі запрошення будуть йти, і ми цю роботу будемо проводити до кінця року. Ну, доки вистачить фінансів, доки вистачить можливостей це робити. От, але це будемо робити на постійній основі. Я вам дякую. Дякую за те, що ви робите. Дякую за те, напевно, що і дітям добрий відпочинок, і матерям так само відпочинок, тому що і діти оздоровлюються, і вони так само відпочинуть від дітей. І ще раз дякую вам за роботу. Дякую вам. Дякую за запрошення.